2022 рік в Житомирській області оголошено роком Івана Огієнка. Сучасники називали його людиною енциклопедичних знань, праці й обов'язку. Державний і політичний діяч, культуролог і богослов, філософ, історик, педагог, мовознавець і вчений, який чесно та віддано служив українській справі до останніх днів свого життя. Митрополит Іларіон в миру Іван Огієнко зробив вагомий внесок у розвиток культури і становлення української державності. Іван Огієнко – це приклад самовідданого служіння Україні. Особисто для нас, студентів Житомирського фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка, майбутніх працівників культури, його постать є взірцем для наслідування. До речі, наразі ми знаходимося у музейній залі нашого видатного земляка Івана Огієнка. Так, звичайно, Іван Огієнко – щирий та вірний патріот. Він вірив у те, що українці здатні на єднання. Саме тоді Господь поверне до нас свою поміч. І це справді актуально зараз. У такі моменти, коли ми повинні бачити одне в одному братів і сестер, а не смертельних ворогів. Інакше, як пише митрополит Іларіон, згинемо в муках і ми, і наші нащадки. Ми – огієнківці. Переконані, що вивчаючи творчу спадщину Івана Огієнка, теж стаємо вартовими українства. У рамках святкування 140-ї річниці від дня народження Івана Огієнка ми, студенти та викладачі коледжу, запускаємо інфо-челендж «Читаємо Івана Огієнка». Запрошуємо усіх бажаючих долучитись до нашого проєкту.